підставляєте плече українській армії. Це ви чергуєте у військових шпиталях. Це вас можна зустріти у дитячих будинках і хосписах для літніх людей. Це ви перевдягаєтесь у клоунів і розважаєте у лікарнях онкохворих діток. Це ви відбудовуєте зруйновані оселі на Донбасі. Привіт всім! Ви що приїхали, мужики? Удачі вам! Спасибо, що ви нас захищаєте. Спасибо, що приїхали. Спасибо, що захищаєте і ждете. Це ви привозили захисні костюми медикам, і це ви знаєте, кому потрібен вдома кисневий концентратор. Вас багато, вам не байдуже. Усіх, хто знає, що під лежачий камінь вода не тече, щиро вітаємо з минувшим днем волонтера. Саме тому про волонтера з великої літери ми вам зараз і розповімо. Знайомтесь. Саксін Ігор Валентинович, уродженець Новоград-Волинського, але половину життя прожив в Росії, так як батько був військовим, вернувся на батьківщину, ну, вища освіта, історико-юридична, Кам'янець-Подільський педінститут, викладав в школі. На даний час я займаюся будівництвом. Як почалась? Якщо можна виразитись, це історія з волонтерством. З чого все починалося? Починалось, в принципі, з будівництва. На той час я працював в Києві. Як сказали, що розганяють Майдан, я подивився телевізор, якраз облички було після свадьби. От. Я за стола встав і за декілька годин з одним хлопчиком з Новогради добрався. І 18 числа я вже був на самому Майдані. От. Спочатку біля Михайловської церкви керував движенням через те, що там була паніка, така нерозберіха була, от, пропускний режим налажував. Ну, потім організував свою барикаду, саму сильну, між там є, називається як Україна, готель, і от перекрістка до мафії. От, ну, слава Богу, що та барикада була навіть поварена сварками, але була у нас, ну, будемо казати, і коктейлі Молотова заготовлені, все. Вона не пригодилась. Слава Богу, що вона не пригодилась. Ну, там трошки був поранений. Оця ось перша волонтерська діяльність – це було саме збір медикаментів? Ось да. Перша справа. Розкажіть про неї, як це все. Саме перша була не це в моєму житті. Ага. Ще у нас в Новограді був хлопчина, ну, мужчина, в нього було проблеми з клапаном серця, щось таке наподобі. І я почав, ну, йому треба було срочно поміняти, бо там акумулятори закінчували свої дії. Я вимушений був допомогти цій людині, бо у нього дочка інвалід, він сам, дружина, він виховує. От. Ну, і почав по банкам, по всім учрежденням розносити прохання. Ну, таким чином ми трошки, я не кажу, що я зібрав повністю на все, йому, от, він то розбирав. Таким чином ми зібрали, і він поміняв цей, ну, не пам'ятаю, як він називається, щось біля клапана до серця, щось таке. От. Ну, а потім вже після Майдану от, зібрали ми медикаменти. От. А основна вже діяльність волонтерська почалась, коли почався наступ в Криму, почались події в Криму. До речі, ми теж збирались в Крим їхати. Волонтерство в зону бойових дій, воно відрізняється від простого якогось, ось, я не знаю, по збору коштів, допомозі. Знаєте, давайте будемо казати так. Волонтерство, яке почалося військове, воно стало якесь, будемо казати так, якби для мене воно стало стихійним. Бо як почались військові, ну, справи, я одразу пішов у військомат добровільно. Але вийшло так, що в мій возраст тоді до 53 роки сержантський состав вже не брали. Ну і таких, як я, старалися, ну. Ну, ви самі розумієте, не брати. Одному із хлопців з Новограда його забирали, не було ні броніків, нічого. Броніки з'явилися в Києві. Ну, я мусив, я Київ більш-менш знав. Мені забрали на один бронік, дали мені гроші. Він тоді коштував 5 тисяч гривень. Ну, от. Мені забрали, я поїхав, нашов його там. Переслав сюди інформацію, я не встиг виїхати, мені дзвонять, що є ще на один зібрали гроші, кидають мені гроші на другий бронік, я на карточку отримав,
пішов, розрахувався. Ну, два вороніка спадгнув, будемо кажуть, з ківларовою защитою, з боковими защитами. Ну і потребував довести їх треба. А я взяв з собою великого рюкзака. Ну, вони мені 20 рюкзака. Вірніше, два броніки упакували, я його на плечі, а встати не зміг. Тобто бронік, який вдіваєш просто на себе, це одне, а бронік, який в тебе в рюкзаки, ну, це інше. Визвали таксі самодешеве, бо грошей вже не було навіть додому доїхати. Таксіст взяв з мене всього 30 гривень, бо там ну, чималеньке розстояння з Києва, от, з дачний, коли вони грузили мій рюкзак, питають, ви кирпичі везете? Я кажу, ні, броніки. Кажу, але грошей нема, жінка вийде, тоді розрахуємося. Ну, вони привезли мене сюди безкоштовно, то хто, хтось з наших новоградських бусів привезли безкоштовно. Зразу ж ківларові каски потреба була, дзвонять, я шукаю. Ну і таким чином почалось. З'явилась віра в людей? Чи вона була до цього? Ви знаєте, саме простіше, саме гарніше, саме легко було на самому Майдані. Настільки були відносини між людьми лояльні, гарні. От тоді я повірив, бо коли до тебе підходить дівчинка 10 років, дає тобі то канапку, то та воду, то молоко, та ще щось. Як ви планували життя до Майдану? І що сталося? Чи знаєте, це вийшло? Життя до Майдану – це майже одне життя. Після Майдану – це для мене. Я повністю віддався волонтерству. Тобто я покинув роботу, у мене ну, були мої хлопці, з якими я ну, працював, будував, але я покинув ту роботу і повністю сутками сидів в інтернеті, їздив по селам. Це неможливо передати. Шукав машини. Це дуже. Я навіть не можу передати, наскільки воно затягує те волонтерство. Воно мене так затягнуло, що мені дуже важко було відійти від того. Оцей момент, коли затягнуло волонтерство, ви ж маєте сім'ю. Яке відношення було в них? Ну, там є такі нюанси, я не хотів би казати, бо... але, ну, що казати, я дуже вдячний дружині, вона, до речі, теж волонтери, всі, весь час. Ну, у нас, як будемо казати, як ми вже організувалися, більш-менш у моїй групі було 18-20 чоловік на Новограді, ну, не рахуючи по Україні, бо ті волонтери між собою, ми всі спілкуємося, до речі, ці комунікації всіх волонтерів, так? В Україні, то це треба було всім нашим місцевим органам і навіть державним. Якщо була така комунікація, у нас вирішили все за 15 минут. В інтернеті написав, за 5 минут дзвонок, один, другий, третій, люди розкинули інформацію. Виїжджає одна машина, друга, третя, ті чаю привезли, ті машину на запчасті, ну, запчасті поїхали, купили. Ночі підняли, відкрили магазини, бази, магазини і бази ночі. Ну, сім'я, дружина згодна. По-перше, всі гроші, що я заробив колись, вони потихеньку пішли, а їх пішло чимало. Для мене, як для спеціаліста, який працює тільки роками, наприклад, да, ну, це майже всі мої накопичення пішли. Я їх збирав на Т-4 собі для бригади. Купив тільки Крайслер і на ньому і поїхав воювати. Допомога йшла в тисячах, одиниць будь-чого, я так розумію. Коли і як? Бувало таке, що і тисячами, і бувало таке, що за одну одиницю не могли розрахуватися через те, що, наприклад, я брав Т-4-го, мені його вже пригнали, грошей на рахунку в ній ще не було, я вимушений позичати гроші, машину вимушений передати вже, а потім виставляє пост, у мене свій сайт був. До речі, американська платформа, мені дали її безкоштовно. Коли вже люди бачили, що ще я їм так і писав, що от машина вже там, фотографія, чого ти. Але куди і як? Я не розрахувався. І люди докидували гроші. От таким чином я вертав, розраховувався з боргами. Ну і таким чином по новій, 11 та 4, дещо ми самі купили, дещо ми допомагали другим. Читали в інтернеті, бачили, що у вас була своя база.
чи є, чи була, не знаю. Розкажіть цю історію, як вона формувалася. Для мене навіть це якось противно, не знаю, як це сказати навіть. Бо да, база була на домоуправлінні нашому біля третьої школи. Вот. Але дуже довго вони існували, дякуючи тоді, що був Ніколай Григорович Усенко заступником, або виконуючим, не пам'ятаю, це він предложив. Бо потім вийшло так, що оце на останніх виборах сказали нібито, що воно, це приміщення, вже чомусь треба було для, бо домоуправління стало як дуже тиха відноситься, треба виселитися. Ну, я трошки сперечався, але сказав, що трошки, ну, почекайте, мені треба ж знайти, куди це все діти. Треба щось розсортувати, щось віддати. От. Але в кінечному ітогі в один прекрасний день приходжу, мій замок зрізаний. Ну, як виявилось потім, як мені казали, не буду казати хто, ну, наша партія одна. Можу прорекламувати, якщо хочете. Рекламуйте. У нас які є. Сила і честь. Я її називаю в інтернеті нечиста сила. Ну, от. Вони хотіли там зробити собі безкоштовну партію, ну, для партії своєї цей штаб виборчий, бо це за одну рівну можна було зробити. Тим більше, що всі тоді Моїсеїв, а потім я знаю, хто там Гуць, чи хто там не Гуць, хто там був Колотов, да? Ну, до тої партії. Вони там хотіли. І я звертався до цих органів, але виходило, що я звертався до того, хто сам це організував. Ну, через то визвав міліцію, як не може бути, ніхто нічого не відкрив. До сьогоднішнього дня, куди вивезли ці речі, а там сталася резина, інструменти, ставалися речі деякі, що оставались. А де що у мене на горі, можете прийти, я можу показати вам все. Сам я вже не їжджу майже рік. От. Але хлопці, які їдуть, наприклад, з Львова, наприклад, з Рівного або ще, ну, з Франківська, от я просто підгружаю їх, виїжджаю на трасу, підгружаю, ну, то, що можу, то, що... Якщо запитати, попросити згадати ось це все волонтерство, цю всю діяльність, ці всі історії, от яка подія одразу вспливає в пам'яті? Що запам'яталось най-най-най? Запам'яталось більше всього. От для мене дуже-дуже важко було. Чесно кажу, дуже-дуже важко було завжди розподілити із того маленького на всіх. Бо закупили, наприклад, 100 футболок цих хлопцям. Це ж, ви ж пам'ятаєте, якщо 14 рік, да, ми навіть купляли резинові тапочки хлопцям, бо, ну, футболки, жара, те, розумієте. От. І як віддати все одному, наприклад, підрозділу, як там трошки треба, там трошки. А вони кажуть, у нас ще хлопці є такі, розумієте? І оце, ну, не знаю, для мене це було дуже важко. От вони просять, воно у мене на складі є, наприклад, да? Є. От. Але я знаю, що вони просять, наприклад, тут, і вони завтра йдуть. А я хочу завести хлопцям, які вже там. Розумієте? Не було такого, що тут не давав, або там не давав. І тут, і там, і тут, і там. Дехто на складах у мене ворував із волонтерів. Прийшлося з ними попрощатися. Уявіть собі. Але на той час не можна було сказати. Все зараз можна сказати. На той час не можна було сказати, що в тебе там щось з складу вкрали. Через що? Бо скажуть, ага, волонтери самі в себе крадуть, значить люди більше нічого давати не будуть. І скрипя зубами, терпиш, чуть ли не плачеш, але відміжовуємося від таких людей. От, і стараємося, щоб вони до нас більше не попадали. Ну, якось так от. От. Багато є таке, що можна згадати, і про поїздки, особливо, ну, згадати, опять же, їдеш туди, приїхав, ну, все є, все. Ну, та ж поліція там, в тому районі, ну, просто здіваються, не можуть тебе заблокувати на півдня. От. Були
такі, що нас виловлювали, просто бандити за нами їздили, ми від них тікали і ховалися. А потім, пам'ятаєте, після блокади заборонили зі зброєю туди їхати. Я навіть ножа не міг з собою взяти, а уявіть собі, ночі тебе перестрічають. Є тут предателі, є, які здають, наприклад, на постах, побачили, що машина гружена, і передають, там тебе зустрічають. Всяке бувало, тобто, ну, і хороше, і погане. Тобто, якщо конкретно розказувати, то ну, цю книжку можна було б написати, і не в одну, наприклад. Від волонтери чим? Волонтери відлічаються від ну, тих, що владних волонтерів, будемо казати, будь-які. Пам'ятаєте, була команда зробити волонтерські організації при виконкомах, те-те-те. Ну, довго вони це не проіснували, але пам'ятаєте, Авдіївка розбомбили і треба було допомога. І всі дітям, і всі кинулися. Всі-всі-всі наказ зверху, кожне там місто має, чи хто там організація, відправити туди допомогу. Ну, вони, звісно, відправляють. Ну, звісно, ми почали збирати. Но ми дзвонимо і питаємо, що треба, на який возраст, те-те-те-те-те, і даємо в інтернет. Зібрали цю допомогу, от. Дзвонимо туди, а кажуть, Валентиновичу вже не потрібно, вже стільки навезли, що... Уже не треба. Я зупиняюсь, воно в мене в мішках складено, воно нікуди не дінеться. От. А в цей же час виконком 8 тонн тоді він зворочує, відправляє. Я їм дзвоню, кажу, не відправляйте, там нема куди. Що ми з цим будемо робити, нам треба його туди відправити. Нам, у нас є наказ. Потім почалась, будемо казати так, що ж, вроді би, з війною трошки легше, бо самі зрозумієте, вже все майже все є. Але люди ж трошки зупинилися, а це неправильно. Бо як той військовий там стоїть на півроку, на рік, йому навіть важливо просто привезти ту Пасху, або привезти, просто дати йому домашню ковбаску, посидіти з ним. Привезти газети, ми, звичайно, з його міста, як ми брали, я брав газети, воно займало трошки місця, але я їх брав. Малюнки дитячі, бо вони під броніками, на стінках завжди. Ну, вже мало такого вже. От, чи може я трошки вже відстав, може воно ще й передається, от, але це треба все організовувати, треба його потім їздити збирати. А це ж все кошт. Машина, ремонт, соляра, те-те-те-те-те. Ну, ну, чесно кажучи, я зрозумів, що для мене от по житті стало, от, наскільки ми допомагали, зараз, ну і нам віддача йшла. Бували такі моменти, що вроді все. Ну, блін, жесть. Вже там не виходить, там не виходить, там саму собою якось раз-раз, і в повному об'ємі тебе вертається це все. Просто, ну. Вас змінила ця вся справа? Ви знаєте, з одної сторони поміняла, скажу так, щоб було не так обідно. Я дуже любив це місто. Я в ньому виріс майже. Приїжджав сюди з відпуску, як батьки були, і їздили сюди. От. Воно мені дуже подобалось. І люди, все-все-все. Після цього, як то відбувалося, після цього всього, мені не хочеться в цьому місті, ну, якось вести якусь діяльність, бо я розчарувався в новгородських людях. Сам в людях? Так, да, саме в людях. В чому це виражалося? Чому? Як? Люди, які могли допомогти, не хотіли робити цього. Навіть якщо до них зверталися. Ну, просто відфутболювали. Люди, яким допомагали, які допомагали, як вам сказати, дуже багато грязі. Ну, до речі, щоб ви знали, у мене декілька квартир, у мене декілька земельних ділянок гектарами. Я з того, як його, з зони АТО привіз. Стільки всього, що в мене все валиться туди, в тому самому. От, ну, і це все йде через інтернет, через людей. Тобто, да, уявіть собі, наскільки воно, ну, тут моторошно. Да. От.
Але що хотів би сказати, волонтерство не затягує на такому рівні, що вам це, напевно, як алкоголь або тютюн, може, неправильно я так, бо я із тим сталкувався вже, знаю. Але... Що за ці, починаючи з 2014-го, з 2013-го, ви які уроки для себе? Чи які, не знаю, постулати? Ну, одне 100% скажу. 100%, 200 скажу. Людям, які допомагають, воно вертається в сторіці. Підписуйтесь на YouTube-канал Новоград ТВ, слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Ми з вами робимо державу кращою.